Вона активно грається, з апетитом їсть і навіть трохи бешкетує. Рідкісний орангутан-альбінос, якого знайшли знесиленим 2 тижні тому на індонезійському острові Калімантан, успішно одужує в реабілітаційному центрі. 5-річна самиця за 10 днів поглачала на 4,5 кілограми. В її меню багато фруктів, солодкого сиропу і молока. Такі орангутанги-альбіноси із блакитними очима в природі трапляються вкрай рідко. Побачити їх можна лише в Індонезії та Малайзії.